Трьох мешканців Дніпра, яких тримали під варту 8 місяців без вироку суду, звільнили на поруки народних депутатів, представників обласної влади та громадських організацій. Затримані добровольці полку «Дніпро-1». Як сталося, що хлопців не відпускали більше, ніж півроку з-під варти, розкажемо як колега. Трьох добровольців полку «Дніпро-1» вже не вперше намагаються витягнути із-за ґрат. 8 місяців під вартою – довгий термін, а надто, коли немає вироку суду. Все почалось у січні. Хлопці виконували службове завдання на території бойових дій. У людей, яких підозрювали в сепаратизмі, вилучили техніку. После чего на следующий день явились в городел и сообщили о том, что ими были вылучены какие-то документы. Однако эта техника исчезла. До теперь местонахождение неизвестно. Ребята с этого времени находятся под стражей, так как на них было написано заявление, что они совершили грабеж. Однак справа застигла. Як кажуть юристи, доказів замало. Хлопцям інкримінують статтю 187 частини 3 Кримінального кодексу України – розбій із проникненням у житло. Техніку, яку згадали в заяві, під час обшуку добровольців не знайшли, а позивачі не надали документів, які б підтвердили існування вилученого взагалі. Також спірним залишається факт взлому. Усі, хто знав бійців поліцейського підрозділу, вважають цю історію суцільним непорозумінням, а запобіжний захід, який застосували, невиправданим. Я знаю їх всіх трьох особисто. Всі вони завжди характеризувалися дуже позитивно. Відважні і сміливі бійці, дисципліновані. Козир, той, що із 17-ї бригади, він був розвідником, має поранення, багато урядових нагород. Пасічник – це взагалі один з найкращих бійців «Дніпра-1». І як так сталося, що вони опинилися тут у суді, це просто загадка і незрозуміло. І тому я вважаю, що це або провокація, або якесь непорозуміння. Поскаржити запобіжний захід намагаються вже втретє. Нарешті, після довгого засідання у Красноармійському районному суді Донецької області, затриманих відпускають на поруки. За бійців вступилися нардепи, представники Дніпропетровської обласної ради та громадських організацій. Кожен із них впевнений, добровольці завжди проявляли себе найкращим чином, тож немає ніяких ризиків, через які їх необхідно тримати під вартою. Незважаючи на те, який вирок суду буде по справі, зараз їм потрібно бути на волі. На питання захисника обвинувачених Пасічника, Козиря та Стоянова, захисника Кадієвського, про зміну щодо обвинувачених запобіжного заходу стримання під вартою на особисту поруку підлягає задоволеністю. Ну все, давайте, хлопці. Не підведіть, давайте. Вони мешканці Дніпра, мої земляки. Один із них взагалі безпосередньо мій сусід, живе в сусідньому будинку. Моє глибоке переконання, такі люди – свідомі громадяни України. Є всі підстави вважати, що це законослухняні громадяни України. І незалежно від того, яким буде подальший вирок суду у цій справі, на період судового слідства вони мають бути на волі разом із своїми родинами. Наступне судове засідання по їхній справі відбудеться 19 вересня. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.